1 грудня відбувся круглий стіл «Система охорони здоров'я міста Славутича». За участю керівництва КНП «Славутичська міська лікарня», підстанції екстреної медичної допомоги, приватних медичних структур, фізичних осіб-підприємців, лікарів та адміністрації міста. На початку з системи охорони здоров'я в місті ознайомив зам міського голови Лінкевич. Загальна кількість укладених декларацій в місті Славутичі з лікарями міста Славутича складає 19408 декларацій. Приватні підприємства, в які входять фізичні особи, підприємці, лікарі, медичний центр «Славмед», аптечні заклади міста, стоматологічні клініки, медичні лабораторії і центри. Славутицька міська лікарня надає первинну медичну допомогу в місті Славутичі, і з Славутицькою міською лікарнею підписано декларації з пацієнтами 12703. Вторинна спеціалізована медична допомога надає стаціонарне лікування, невідкладна медична допомога, яка надається лікарями сімейної медицини, а також екстрену медичну допомогу. Це структурна одиниця Броварської станції екстреної медичної допомоги. І вони, Казаріна Тетяна Іванівна тут присутня, вони забезпечують надання цілодобовому режимі екстреної медичної допомоги за викликом 103. У нас 5 підприємців, лікарів, вони надають у нас супровід пацієнтів із хронічними захворюваннями, надання невідкладної медичної допомоги, призначення лабораторного обстеження, призначення ліків, які виписуються за програмами «Доступні ліки», «Ліки для чорнобильців». У системи охорони здоров'я також входять 4 стоматологічні клініки, аптеки, медичні лабораторії. Про роботу Славутичської міської лікарні розповів генеральний директор Ольський. На сьогодні, як і в будь-якому медичному закладі України, ми маємо 3 взаємопов'язаних ключових питання. А саме, це кадри, це фінанси та обладнання. І ми повинні обговорити сьогодні саме проблеми досягнення та їх вирішення. Зараз ви бачите на слайді розшифровку доходів Славутицької міської лікарні за 2020 рік. Для нас найбільш такі важливі показники – це загальний дохід від реалізації медичних послуг за 2020 рік та інший операційний дохід, в тому числі від отримання фінансування з місцевого бюджету. На цьому слайді представлена розшифровка витрат Славутицької міської лікарні за 2020 рік. Знову ж таки, якщо проаналізувати ці показники, то ми бачимо, що левову частку займає саме оплата праці і відрахування від оплати праці. Незначний відсоток – це матеріальні витрати, в тому числі комунальні послуги, ремонт обладнання, закупівля медикаментів та інше. Даний слайд нам демонструє розшифровку доходів міської лікарні, а саме від надання медичних послуг. Тобто в нас було 2, так би мовити, бюджети – це отримання фінансів від Національної служби здоров'я України та надання платних медичних послуг юридичним та фізичним особам. Цей відсоток склав майже 9%. Інші 91% – це все-таки співпраця з Національною службою здоров'я України. В порівнянні ми бачимо, що маємо значне збільшення за програмою медичних гарантій з 51% до майже 65%. Та значне зменшення доходу від місцевого бюджету з 33% до 21%, що склало майже 11,5 мільйонів. То було заплановано майже 13 мільйонів, станом на перше десяте профінансовано 85,5% від запланованого. Це 10 мільйонів 864 тисячі. Два слова хочу сказати і подякувати все-таки депутатам за те, що вони виділили фінансування, і ми мали можливість закупити чимало обладнання. Ця сума склала майже 3 мільйони. А саме ендоскопічна стійка, кисневі концентратори вкрай необхідні на сьогодні, монітори пацієнта, утилізатор відходів, центрифуга. Ну, можна багато перечисляти. І знову ж таки, це вкрай необхідне обладнання. До речі, його знову ж таки дуже мало. І користуючись нагодою, хочу попросити депутатів все-таки по можливості підтримувати, виділяти фінансування для поновлення матеріально-технічної бази. Не дивлячись на той шум, який відбувався в місті стосовно реорганізації, скорочення і так далі, в нас було скорочено тільки 10 фізичних осіб. На сьогоднішній день в нас працює 316 фізичних осіб, скорочено 10. Прошу звернути увагу, що в умовах кадрового голоду та недостатнього фінансування лікарня намагається
якісно обслуговувати жителів. І це в більшості випадків малозахищені верстви населення. Адже не кожен має можливість прийти до приватного лікаря та оплатити майже половину своєї пенсії за тільки одну консультацію. На сьогоднішній день частина лікарів залучені з Чернігова, з Києва. На сьогоднішній день йде колосальна нагрузка на медичних працівників, а саме сімейних лікарів. В нас практично формується до сімейного лікаря три черги. Перша черга – це дійсно хворий пацієнт, якому лікар повинен приділити багато, значно більше уваги, ніж тому самому пацієнту, який стоїть в другій черзі на вакцинацію. І третя черга – це, звичайно, пацієнти, які хочуть отримати сертифікат. Лікарня запланувала до 2023 року укласти 23 договори з НСЗУ, нині їх 16. Мені дуже складно словами передати те навантаження, яке лягає зараз на персонал. І я, як керівник, пишаюся своїм колективом і впевнений, що вони заслуговують на слова вдячності кожного з нас. Наша лікарня стала однією з перших в Київській області по темпам розвитку в 2021 році. Це офіційні дані. Ми плануємо в 2022 році плюс отримати ще 4 договори, які складуть 19, і в 2023 році ще 4 договори. Взагалі це буде 23 договори. Моє бачення майбутнього медицини в місті Славутич виключно у співпраці всіх зацікавлених структур, у компромісі задля покращення медичної послуги для населення. Медицина – це та сфера, де не може на першому місці стояти виключно фінансова вигода. Медицина – це насамперед людяність, професіоналізм і повага. Про роботу станції екстреної допомоги розповіла завідуюча Тетяна Казаріна. На нашій підстанції було зберігано дві круглосуточні бригади екстреної допомоги, які працюють по сьогоднішній день. Функція наша состоїть в тому, щоб оказувати екстрену медичну допомогу жителям міста Славутич. Я чому підчеркую? Тому що Черніговська область, ближайші села, вони знаходяться в юриспруденції Черніговської області. Хочеться окремо сказати, тому що за 6 років, які ми существуємо, не тільки жителі міста, але і навіть деякі медичні працівники, вони не дуже добре орієнтуються в, так скажемо, номенклатурах. Екстрена медицина, неотложна медицина. Для обывателя це однаково, йому головне отримати вовремя, повноцінно і в повному об'ємі. Правильно, допомога? Поэтому хочу сказати, що для отримання, для виконання визову потрібно позвонити на общий номер 103. Это номер экстренной помощи, который посылается на областной диспетчерский отдел. Областной диспетчерский отдел распределяет данный вызов по Киевской области полностью. Поэтому для быстрейшего вызова скорой помощи нужно, во-первых, правильно назвать адрес, город и так далее. Тогда получится правильный вызов. Потому что иногда бывают такие жалобы, к нам никто не приехал, так вы же неправильно все сказали. Вот. И после получения этого вызова он распределяется диспетчером напрямку, и мы его получаем в электронном виде на планшет. И только после этого мы выезжаем на вызов по данному адресу, который вы продиктовали. Помощь это будет отослана или же экстренная помощь, которая обеспечивается нашей подстанции, или же неотложная помощь, которая находится в нашей міській лікарні. Ну, хочу коротко просто сказать, за 9 месяцев, значит, всего выездов у нас было 1783 вызова, из них экстренных, истинно экстренных, всего 1511 вызовов. Вот. Больных с инфарктом миокарда было отвезено в город Чернигов за первое полугодие 27 человек, с острым нарушением мозгового кровообращения 53 человека. Роды, патология вагитности и
так называемые позалекарняные пологи, у нас было 32 случая. Постоянный бич – это безрезультатные вызова. За первое полугодие у нас составляет 96 безрезультатных вызовов. Это очень и очень много. Поэтому хочется сказать, что прежде чем вызвать экстренную помощь, пожалуйста, убедитесь, что она вам действительно нужна. Проблем особых у нас нет. Я почему говорю особых? Потому что у меня проблемы точно такие же, как и в больнице. Это проблемы с кадрами. Естественно, что высококлассные специалисты – это наша недостача. Вот. А основных проблем у нас больше нет. И если кто-то заметил, мы на прошлой неделе получили новую машину класса «Б», совершенно новую, нулячую, что называется, фирмы «Ситроен», если я не ошибаюсь. Вот. Машина екстреної медичної допомоги класу Б. Доповідь керівництва Славмеда була коротка. Проблеми є, але ми їх вирішуємо. Далі відбувся обмін думками, який вже на початковому етапі став трохи емоційним. По-перше, хочу висловити подяку, шану і низький уклін медичним працівникам, які працюють в таких складних умовах. Безумовно, це достойна поваги від всіх мешканців нашого міста. По-друге, в принципі, з боку, скажімо так, відповідних керівників, я очікував професійної дискусії. Чому? Тому що так трапилось, що тут зібрались люди, які в більшості своїй ці проблеми вони знайомі для нас. І для депутатського корпусу в більшості знайомі, і для, безумовно, для працівників медичної сфери також. І я особисто йшов сюди з надією почути саме план вирішення цих проблем. Не проблеми, про проблеми ми постійно говоримо. А саме план вирішення цих проблем, план розвиток нашої комунальної медицини в нашому місті Славутичі, на жаль, я цього не почув. Основна мета лікарні – це надання медичної допомоги жителю. Те, що раніше було озвучено, що житель міста Славутича не повинен думати, де йому лікуватися, за які кошти йому лікуватися і якими фахівцями обслуговуватися. Чи це буде приватна медицина, чи це буде лікарня наша міська. Тому я вважаю, що розвиток медицини залежить все-таки від тих трьох проблем, які нам потрібно вирішити. Перше – це, звичайно, фінансування. Вибачте, якщо не буде в нас фінансування, в нас що? В нас кадрів не буде. Якщо в нас не буде кадрів, ми не зможемо заключити додаткові договори з Національною службою здоров'я України. Тому на сьогоднішній день ми залучаємо фахівців і співпрацюємо з Національною службою здоров'я України. По моделюванню ви бачите, що практично в цьому році ми змогли заробити з Національної служби здоров'я України 2,5 мільйони. Це за місяць. Прогнозована середньомісячна вартість медичних послуг, яка планується надати в 2022 році, складе близько 3,5 мільйонів. На розвиток лікарні потрібно 4,5 мільйони. Знову ж таки, хочу наголосити, що це цифри, погоджені з Національною службою здоров'я України. На сьогодні ви знаєте, що медико-соціальне відділення, воно реорганізовано в відділення хоспісної та паліативної медичної допомоги. Ми також будемо продовжувати, практично скорочувати керівний склад, а саме керівників та керівників структурних підрозділів. Згідно указу президента, ми повинні надати на наступний рік заробітну плату лікарям як мінімум 20 тисяч, середньому медичному персоналу 13,5 тисяч. По нашим розрахункам, лікарі будуть мати заробітну плату близько 28 тисяч, середній медичний персонал близько 16,5 тисяч гривень. Мене більше цікава частина саме соціального захисту. Які пакети послуг у нас точно будуть? На що славутичанам можна розраховувати, а де у нас є проблеми і як ми їх можемо вирішити? Можливо, треба розглядати питання створення 4 чи 5 амбулаторій в місті Славутичі, щоб натиснути цю медичну послугу для людей. А головний корпус перевести там в роддом, щоб не отримувати цю громаду. Можливо.
Я от оце хочу почути, як ви бачите взагалі існування КНП Славутицька міська лікарня? Чи зможемо утримати це медичне містечко? Чи ми будемо виділяти 80 мільйонів на ремонт там криші, покрівлі головного стаціонару, коли ми не будемо мати пацієнтів, не будемо мати лікарів на той стаціонар? Я не готовий розділити вашу думку стосовно переводу амбулаторії в дитячі садочки, але я моє бачення, що ми розпочали вже оптимізацію наших корпусів. Ми залишимо центральний корпус в будь-якому випадку, тому що нам практично, ну, куди ми підемо, да? Ми вже перевели, якщо ви уважно слухали мою доповідь, ми вже перевели один корпус, харчоблок, да? Що дало нам можливість зекономити фінанси. До кінця року ми плануємо також, ми правильно перевели, а до кінця року ми плануємо перевести харчоблок, який також дасть можливість зекономити кошти. Ну, я надію, що ці кошти, які будуть які планувалися виділятися на утримання цих корпусів, ви залишите, і ми за рахунок цих коштів зробимо ремонт нашого 5-6 поверху. Керівнику міської лікарні було поставлено чимало запитань і від депутатів, і лікарів-фопівців, зокрема, щодо роботи хірургічного відділення та про кадрові проблеми. Ну, ви знаєте, що лікар-ендоскопіст, до речі, якого вивчила лікарня, він звільнився, він був на сумісником, має бажання бути ФОПом. Тому на сьогоднішній день ми шукаємо іншого лікаря, фахівця, який замінить. Кожен пакет він включає певну категорію надання медичної допомоги жителям. Ну, по кожному пакету, в тому числі езо і колоноскопія. Ви бачите, яка орієнтовна заробітна плата, не заробітна плата, а орієнтовна це, да, це взагалі. Тому тут сказати, що ми зможемо з цих коштів видати лікарю 28 тисяч заробітної плати, те саме стосується акушерської допомоги. Наш лікар, акушер-гінеколог, на сьогоднішній день заробив 17 тисяч. Він повинен надати заробити зарплату не тільки собі, а в тому числі медичній сестрі і в тому числі обслуговуючому його персоналу. На сьогодні він заробив за місяць 17,5 тисяч. Якщо тільки розрахувати заробітну плату йому і його медсестрі, ця сума складе 22 тисячі. Якщо на наступний рік НСЗУ нам заплатить таку ж саму суму, тому ми повинні 28 тисяч заплатити тільки одному лікарю. Виникає питання, що нам робити і як дофінансовувати. Висновки прості. Більшість питань упирається у рішення фінансової проблеми і звичайні емоції при обговоренні. От ми сьогодні зібрались про це поговорити. Як ми будемо якісно працювати? Не один одному закидати. Бо є що кому сказати. Ну, я ж, слава Богу, вже не перший рік з вами всіма працюю. Є кому що сказати. Але не треба цього робити. Треба знаходити шляхи вирішення. Лабораторія повинна працювати для всіх, да, все окей. Є у людини проблема, давайте спільно її вирішувати. Ви знаєте, від чого залежить сьогодні, от сьогодні, от прямо сьогодні, розвиток медицини в Славутичі? Конкретно від завтрашнього дня, бо завтра голосується бюджет України в Верховній Раді. І там може бути така ситуація, що ні медицини, ні дошкільної освіти, ні шкільної освіти не залишиться. Бо в нас немає коштів на це, щоб утримати Цирюліка і платити йому 50 тисяч гривень. Щоб навіть ці 28, які обіцяні наступний рік, витягувати. Трошки прагматичніше будьте. А якщо ви кажете про якісь ідеї, то вони потребують нормального розрахунку. Знаєте, скільки буде коштувати перевести інфекційне відділення в житловий корпус? Там фактично живуть люди. Щоб зробити з нього юридично житловий корпус, гуртожиток. Хтось знає, скільки коштів треба для цього? Щоб... Скільки? 40 мільйонів, да? Ну, бачите, у кожного своя фантазія. В когось 40 мільйонів, в когось ще щось. Тільки на проєктування 800 тисяч. Це тільки папери зробити. Коли ми кажемо перевести в пологовий будинок і зробити там, так це треба рахувати. Дивитись схеми, дивитись маршрутизацію пацієнтів, все інше. Ідеї можна накидувати будь-які. Та вони цікаві. В мене ідея з поліклінікою, мабуть, 5 років. То одна, то інша, то п'ята, то десята. То гуртожиток, то військова частина, то готель, то ще щось. Класні ідеї. Тільки всі ідеї реалізуються, на жаль, за прагматичну річ – гроші. От коли вони є, ми можемо давати ідеї. Тому я тут вимушений погодитись з генеральним директором. Є 3,5 мільйона в місяць – це те, що дає держава. Дасть Бог, дасть. Є можливості бюджетні, ми взавтра будемо розуміти, які вони.
І ми, як депутати, беремо на себе відповідальність, скажемо, ось ресурс. І визначаємо, а це наша проблема, це навіть не його проблема утримання центрального корпусу, інших корпусів. Це наша комунальна власність. Він справді може сказати, мені достатньо от одного цього будиночку, а ви з іншим розбирайтесь. От беріть і розбирайтесь. Багато розібрались з поліклінікою? Бо ідей багато. Давайте від ідей перейдемо до прагматизму і розуміння, що нам завтра чекати. От я дякую лікарям, які піднімають розумні, зрозумілі питання. Лабораторія повинна працювати для всіх? Повинна. У людини є проблема, рентген повинен бути сьогодні зроблений? Повинен. Оцю взаємодію треба налагодити. Можна ли виділити основну причину увольнення людей за останній рік? Ну, багато уволилося. Сколько операций проведено с участием молодого специалиста, который получил жилье, от которого отказался помочь. И сколько людей планируется оставить на первичной медицине в дальнейшем? Конкретно звільнилось 18 человек, было взято 20. Це по лікарям. Чому звільняються лікарі? Яка причина звільнення? В першу чергу, ну, звичайно, це заробітна плата. Це в першу чергу. По-друге, велика частина, знову ж таки, лікарів, які пішли в ФОПи. Це було в минулому році. Ну, на жаль, 80 тисяч заробітної плати сімейного лікаря ФОПа і 15 тисяч заробітної плати... Я ж не сказав прізвище, чого ви? Спокійно, Володимир, спокійно, не переживайте. Не переживайте, я ж не озвучую прізвищ. Я сказав конкретну цифру. До речі, ви можете зайти на сайт НЦЗУ і подивитися по прізвищно кожного, що роблять наші, в тому числі, сімейні лікарі. От виникає питання, залишаться вони працювати в лікарні? Ви, як депутат, готові виділити 80 тисяч заробітної плати для сімейних лікарів первинної ланки? Операцій зроблено багато. Я не готовий на сьогоднішній день вам конкретно сказати, але операції робляться... Ну, в тому числі є пан Успенський, який постійно допомагає цьому лікарю оперувати, він асистує. Він може сказати, що практично є завідуючий відділення анестезіології доктор Ловигін, який також може сказати, скільки проводиться анестезії. Практично кожного дня по дві операції як мінімум проводиться. Але питання в іншому, колеги, нам не настільки важливо, скільки планових операцій проводиться, а скільки він ургентує. Вчора привезли пацієнтку з зрубленою раною руки. Хто буде оперувати? Повезе екстренка на Чернігів? Чи наш лікар? До речі, якщо треба, я вам надам слайди, що наша невідкладна за цей рік тільки, здається, 400 визовів провела, привозячи додатково, в основному це по ночам, рентгенологи і лікар-травматолог і так далі. Привозячи лікарів для надання екстреної допомоги в нашій лікарні. Повірте, що він, напевно, в нічний час набагато більше оперує, ніж в денний час. Це буде, напевно, наш заклад вирішувати, зможемо ми отримати хірургічний пакет чи ні. І послухайте, що я вам скажу. Я на сьогоднішній день несу відповідальність за працівників всього закладу. Якщо ви будете уважно читати хоча б оцей слайд, що я зараз вам показав, там конкретно є пункт 3 хірургічної операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах. Сума 172 тисячі кожного місяця, наголошую. В НЦЗУ не може бути один місяць отримали, один не отримали. Якщо не отримуємо, ми вже тоді до кінця року не отримуємо. Читайте. Не читайте, на комісії. Далі, середньомісячна, мало того, середньомісячна планується по НЗЗУ наш заробіток по хірургії. Подивіться, яка сума. 718 тисяч. Це робота наших хірургів. І ви вважаєте, що ми хірургів залишимо без цих грошей? Да вони цей рік пахали, вибачте мене. Досить відвертим був монолог про роботу та зарплату завідувача відділенням реанімації та інтенсивної терапії Георгія Ловигіна. 18 тисяч – середня зарплата доктора по больниці. Какого доктора? Какого доктора? Я вот доктор, я работаю в больнице. Я даже близко такую сумму, к сожалению, видеть не могу. Работая на ставку, на данный момент на ставку у меня, как доктора, заведующего отделением реанимации интенсивной терапии, согласно коллективного договора со всеми надбавками и регалиями, какие я только могу получить.
Я получаю от названной средней суммы процентов на 40 ниже, на ставку. Я на ставку никогда не работаю в этой больнице. Я работаю, ну, опять же, дефицит кадров, абсолютный голод у нас на данный момент происходит. Это нормально по Украине, голод кадровый, потому что кадры молодые говорят, всем хорошо, всем приятно, но поедут в более теплые страны или пойдут в те организации, где уважают этот труд. Как бы, я уважаю, конечно, свой труд, и мне нравится работать, но заработная плата меня на данный момент ставит довольно жесткие условия и рамки. По оказанию медпомощи по ковиду, там указано круглосуточное оказание помощи пациентам с ковидом, анестезиологи, терапевты и так дальше. За прошлый месяц, когда мы подключились 16 числа, мы с товарищами, коллегами, анестезиологами работали и у себя в отделении, и оказывали помощь в терапевтическом отделении, осматривали больных после 4 с утра по необходимости, начали лечение. В общем, активно вступали в отношения с коронавирусной болезнью, рискуя своей жизнью и здоровьем. Я получил надбавкой очень довольно увлекательную сумму. Как происходит начисление по ковиду, я до сих пор не понимаю и не могу никак рассчитать. На полторы ставки около 5000 гривень. І тут треба рахувати і додавати гроші з міського бюджету. Інших варіантів просто немає. Їх просто немає. Да, оптимізувати інші витрати. Інші витрати, господарські витрати. Цим шляхом треба йти. Треба бачити цей план розвитку і розуміння, куди ми йдемо. І які кошти для цього треба знайти, передбачити і реалізувати. І тоді воно буде все працювати. Кому треба дати житло, кому треба дати нормальну зарплату, а вони всі повинні отримувати нормальну зарплату. Ось навколо цього треба говорити. Бо 18, я погоджуюсь з вами, ну це не про що. Це цифра не є об'єктивною, вона не є зрозумілою, бо ми не знаємо, скільки ставок на неї працює в середньому. Да. Для нас важливо, щоб людина за нормальні умови праці отримувала нормальні кошти. Не менше 20 тисяч – це добре, але щоб Славутичі утримувати – я думаю, що ми повинні переходити до місцевих надбавок для лікарів. Оце буде найправильніший варіант. Якщо ми будемо мати місцеві надбавки для лікарів. Не просто НСЗУ, не просто ділимо 3,5 мільйона і думаємо, кого ж гарного зробити, а хто нам німів. Навколо цього треба диспут вести, а не рахувати чужі гроші. І ще одна не менш цікава тема про оплату роботи з ковідними хворими. Я зараз не говорив не про ковід, добавка по ковіду і так далі. Це питання доволі глибокий, і він безпокоїть всіх, хто працює на даний момент з больними на коронавірусній болезні, тому що надбавка – це приємна. І ніхто не хоче ризикувати своїм життям і здоров'ям за, скажімо так, кілька тисяч. Наприклад, якщо воно буде продовжуватися в такому духі, я, скоріше, буду відказуватися від виконання такой услуги, потому что у меня дома беременная жена. Я противовакцинирован, при всем при этом я могу стать для нее переносчиком. Но это очень опасно. Я не хочу терять на этом ни семью, ни разрушать, ну то есть. И с такой надбавкой мне очень, например, скажем так, я уважаю себя и я уважаю свой труд. И я не хочу рисковать своим жизнью и здоровьем за какие-то такие довольно интересные надбавки. Потому что даже на том же самом, с учетом нашей, скажем так, обстоятельств на востоке Украины, Украина. Солдаты получают неплохую заработную плату за то, что они прямо несут свою службу и рискуют своей жизнью и здоровьем. На данный момент ситуация с врачами в Украине поставлена точно так же. Врачи, к сожалению, болеют, врачи умирают. Медперсонал, средний, младший, точно так же болеет, точно так же умирает. Это точно такой же фронт, как открыт на Востоке, такой же фронт сейчас открыт у нас по поводу инфекции в виде ковида. И как бы просто хочется по-человечески получать за свою маленькую работу за свой риск. Никто не отказывается, все молча идут, все молча работают, выполняют свои профессиональные обязанности. Никто тут не говорит ничего. Все готовы выполнять свои обязанности. Но опять же, есть НЗСУ, есть только эта денежная кучка определенная по ковиду. Есть кучка денег по не ковиду. Мы как врачи работаем и по ковиду, и не по ковиду на данный момент. То есть ковидная добавка приплюсовывается к моей основной ставке, но хочется же, опять же, подчеркну, достойно, чтобы все получали. В первую очередь мы платим заработную плату медичному персоналу, далее закуповуємо командам, далее закуповуємо необхідні медикаменти. І інші кошти, якщо вони залишаються, то ми тратимо, наприклад, от, хотів би звернути увагу стосовно непередбачених витрат лікарні, наприклад, ті ж самі відпускні. Ніхто не каже, да, по НСЗУ ми заробили там, скільки ви казали, 39 мільйонів, 17 копійок.
Але ніхто ж не каже, що на заробітну плату, в тому числі на відпускні, в тому числі, які рахувалися по тим ковідним заробітним платам, високим, да? Хто ж повинен компенсувати цю суму? От уявіть собі, що ми за 9 місяців витратили майже 4,5 мільйонів гривень. Де ці кошти взяти? Без питань, якщо депутати міської ради готові нам виділяти додатково, а це в рік буде, ну давайте на цю сесію, напевно, да, виділить до 6. Ну що, ну це конкретні цифри вам, Володимир Олександрович. Але ж медицина, вона первинна. Не та, яка первинка, да? Та важлива, і ця важлива. Первинна в житті нашому. Бо як не буде кому лікувати, то інші працівники, навіть айтішники, ну хай вибачають, просто не виживуть, просто не виживуть. Тому ваш акцент абсолютно правильний, мотивація повинна бути кращою. А Олександр Бернатович, програму місцевих стимулів ми повинні просто суттєво змінити. Просто суттєво змінити. І розуміти, що кожен лікар, кожна посада, кожен напрямок повинен отримувати міську доплату. І тоді це буде справедливо. Тоді не буде закидів, що хтось діле не так, хтось гроші розподіляє не так. Змініть цю систему, запропонуйте її на міську раду, і я думаю, міська рада знайде в цьому порозуміння. У депутатів міської ради було дуже багато запитань, і в основному до директора лікарні про гроші, скорочення та інше. Согласно законодательства, на вакцинацію повинні бути створені ковідні бригади. На кожну ковідну бригаду первоначально виділялось 8 тисяч гривень для її створення. І потім за кожну прививку первичну або вторичну оплачивается отдельно. Вы на это тоже получили определенные деньги. Вот те врачи, которые сейчас у нас участвуют в вакцинации, какой у них процент доплаты к основной заработной плате? И почему врачи первичной медицины, те, которые на первом уровне, так сказать, принимают ковидных больных, почему у них нет никакой ковидной доплаты? Ті 8 тисяч, які ви казали на бригади, в нас знову ж в нас є тут лікарі первинки, які знову ж є учасниками цих бригад. 8 тисяч згідно постанови НЦЗУ в нас забрали з позаминулого місяця. Кожного місяця відчисляли. Якщо треба конкретні дані, я вам їх надам. Третє, стосовно доплати по вакцинованим командам. В цьому місяці знову ж є присутні лікарі, які та сама Олена Михайлівна, я бачив, є. Вона може підтвердити чи не підтвердити мої слова. Були виплачені із 90 тисяч, які ми 95, здається, отримали по пакету вакцинації, 85 тисяч було розподілено медичним працівникам, які приймали участь в вакцинації. Я хочу сказати, що у нас є ряд проблемних вопрос. І не главний врач нашої отдельної больниці має вирішувати стратегію міста. Це вопрос ще на даний момент відділу здравоохранения, це вопрос депутатів, тому що в случае, якщо где-то надо каким-то образом подстраховати, це все одно буде місцевий бюджет. Ви я к чому це говорю, тому що я сьогодні несколько разів услышала, ми підпишемо це, а це підписувати не буду, а це нам треба, а це ми закроємо. Такого бути не повинно. Мене дуже по ушам реже фраза фінансування, фінансування, фінансування. Головне – пацієнти. І, к сожалению, і славучане, к счастью, для нас, для всіх, це, з одної сторони, медики, які працюють, а з іншої сторони, пацієнти, які отримують ці медичні послуги. И особенностью Славутича является то, что мы можем, депутаты в частности, и все люди могут отслеживать ситуацию с медициной в городе практически, обращаясь в больницу, работая в больнице, общаясь со своими родственниками и так далее. То есть это не Чернигов, это Славутич, и здесь все друг друга знают, должны депутаты в том числе определять, что нам надо для пациентов в городе, для жителей города, представителями которых они являются. І стратегія повинна бути глобальна, і тільки стратегія розвитку лікарні. Чим довше продовжувався круглий стіл, тим більше було емоцій, розмов на підвищених тонах, і практично через кожні 10-15 хвилин мер міста змушений був звертатись до присутніх з проханням перейти на тон, що відповідає круглому столу, а не засіданню надзвичайної комісії з допитами. Ми зібрались тут не для того, щоб влаштовувати суд Лінча і всі інші речі над керівником лікарні, самою лікарнею, медичними працівниками. Ми кажемо, що робити в Славутичі для того, щоб ми зберегли медичні послуги, зберегли фахівців, які хочуть працювати, як їх тут залишити в нашому місті, як залишити всі пакети,
А ви це перетворюєте незрозуміло на що. Тому, будь ласка, утримайтесь від подібних запитань. Тим більше, як депутати, можете звернення депутатське направити. А от по питанню ковідних бригад, які працюють, і тут я погоджуюсь з тим, що вони на передовій ковідних речей, чи є ця доплата для первинки, яка дає вакцинацію нам. А вакцинація – це, мабуть, сьогодні найголовніше. При всіх антивакцинаторах. Кожен має право на свою думку. Але крім вакцинації немає іншого порятунку від цієї зарази. Ну немає сьогодні. Можете вигадувати про всесвітній заговір скільки завгодно. Тому вони на передовій, так. Я розумію, що там за кожну прививочку є якісь гроші. Чи вони якось діляться серед первинки. Круглий стіл – це діалог. Ще раз повторю, не засідання тимчасової контрольної комісії. Ті, хто мають кошти, дійдуть до Славмеда, і я дякую, що ця структура у нас є, що є класні лікарі, які надають послуги. І це добре, що заробляють нормальні гроші. Дай Бог, щоб вони були нормальні гроші. Хоч не будуть дивитися в бік кордону, сподіваюсь, хоч західного, а не східного, і не північного. Але ми повинні з вами знайти шляхи утримання всіх інших. Тих, хто не може собі дозволити взяти гроші і піти купити послугу. Можливо, якіснішу, ніж ми сьогодні надаємо. Да, це справедливо, це чесно. А в фіналі ще один емоційний виступ від фельдшера невідкладної допомоги Валентини Нетребка. У мене санітарка отримує на 50 або на 70 гривень менше, ніж я. Я подумаю, давайте поділимося, нужны мы или не нужны. Ковидные больные обслужим. За прошлую среду я 104 ПЦР взяла. И с них 104 положительных пришло. Я даже не уточнила, я посмотрела по вот этому. Я ни копейки за это не получаю. Ни копейки. Хоть бы вот 200 гривен просто ради смеха кто-то дал. Это что касается ковида и больных. Дальше. Вот за вот этот год, говорят, мне тошка ничего не делает, она не нужна, нету такого пакета. Ладно, нету, значит, баста, закрываем и все. Но если мы нужны, мы тоже люди, и мы тоже хотим жить. Правильно? Вот за 11 месяцев 2021 года у нас звернен 7725. Это говорит о том, что мы что-то делаем или о том, что мы ничего не делаем? Плюс 19 тысяч. С них 2904 вызова. И амбулаторных 4821 человек. Она все говорит, что ни отложка ничего не делает, ей платить не надо. Вот поднимут где в кармане минималку, у меня останется тот же оклад, моя санитарка будет получать больше, чем я. Я просто хочу от депутата, от нашего директора, от всех добиться. Нужна все-таки не отложка. Будут ее держать, не будут ее держать. Я другого слова не нахожу, как держать, потому что это звучит как слово держать. Это не финансирование, это ничего, это держит. При том, что нам каждый раз могут прийти, я вам еще и забыла, на вакцинации дежурим ведь тоже мы. Извините, пожалуйста, я не хочу тут распространяться, но каждый день у меня кто-то теряет сознание. Каждый день не даст собрать экстренка или через дежурство вызываем на себя экстренку. 6200, і мене не влаштовується зарплата. Дайте 22 рік розрахунок нормальної зарплати цьому відділенню. Я думаю, жоден з депутатів не скаже, що він це не підтримує. І керівник лікарні Вольський, і міський голова запевнили, що закривати невідкладну допомогу ніхто не планує. У фіналі додала емоцій та трохи розрядила обстановку колишній профорка МСЧ Людмила Лагода. Чтобы с Польским разобраться, вы должны объединиться, создать профсоюз свой, и он будет защищать ваши права при составлении колдоговора. А вы его возглавите. Я уже в пенсионерке не работаю. На цьому круглий стіл не закінчив свою роботу. Продовження буде, мабуть, наступного тижня. Фомичев запропонував зібрати питання для подальшого обговорення проблем. І наймовірніше, найбільш продуктивно буде, якщо кожен з напрямків буде обговорюватись окремо.